з любов'ю до України. Надією, що діти – це запорука кращого майбутнього. Та вірою у велику силу музики було прикликане натхнення, яке дозволило перевтілити слова українських поетів у милозвучну пісню, завдяки якій у серці дитини проростає паросток свідомості. Запрошуємо вас поринути у співанку нашого роду разом із композитором дитячої музики Надією Галабурдою та її учнями.